se funcționuie stare de și mesi, că funcționă și sunt trețe utilizate de și mesi. Este un tip ocup de trețe de 9000 și de asfăhovații. Черга сьогодні у нас сягає 140 сімей дітей. В цьому році прослідковується тенденція до збільшення закладів дошкільної освіти, зокрема, створено додаткових 225 місць. Це в 2020 році створено 4 нові комунальні заклади, 2 у Волинській громаді, 1 у громадській та 1 у Новоселівській громаді. Загальна кількість дітей, яка створена у цих громадах, 85 місць. Відкрито новий приватний дошкільний заклад Ярд у місті Полтаві, також добудовано дитячий садочок Дивограй у місті Полтаві. Це 6 створено додаткових 6 груп на 110 місць. Також створені додаткові групи у Мачухінській, Шевченській по 15 дітей і у Піщанській територіальній громаді на 75 дітей. А наступне у нас це заклади загальної середньої освіти. У нас сьогодні функціонує 525 закладів загальної середньої освіти. Із них 494 – це заклади комунальної освіти, комунальні форми власності, 2 із них вичинні школи, 5 приватних шкіл, 22 заклади стендовної виховання дітей і 2 інші міністерства. У нас постійно трансформується, змінюється мережа закладів інституційного догляду та виховання дітей. Зокрема, у нас створено 4 профільних ліцеї – це Андріївський, Великосорочанський, Шевченський і Усерій Ковалівка Полтавського району Полтавської області. Створено також новий мистецький ліцей на базі мистецького інтернату і 2 спортивні ліцеї на базі наших спортивних інтернатів – це у місті Полтаві, у місті Кремінчузні. Функціонально сьогодні ще 83 опорних заклади. До кінця року буде додатково ще створено ще 3 опорних заклади. Це своє гімназія Радницька, опорний заклад і 2 загальні освітні школи у Кобиляцькій територіальній громаді.